А зараз ми спитаємо у киян, з чим у них асоціюється слово зварювання. З майстром. З батоном. Будівництво, арматура. Как бы сварить конструкцию, чтобы все надержалось. З кухні. Ну, я знаю, что такое заваривание. Я все-таки КПИ закончил в свое время. Не по сварке, но... Макарони. Дякуємо, що взяли участь у нашому опитуванні, і ви отримаєте від нас маленький подаруночок. Дякую вам за подарунок.